сьогодні в студії програми про важливе керівник міської організації Української Галицької партії Ірина Яремчук. Ірино, вітаю вас. Доброго дня. Ваша експертно-економічна група досліджує стан транспортної галузі як в Україні в цілому, так і в місті, зокрема. Так? Давайте розпочнемо з тих проблем, які десь характеризують країну в цілому. Так? Бо знаємо, що транспортна галузь потребує оновлення, осучаснення, покращення, бо українці заслуговують кращого. Так? Так, наша експертно-економічна група вже декілька місяців займається вивченням цього питання. Ми дуже детально досліджували ситуацію з транспортними перевезеннями і в Тернополі, і в Львові, і в Івано-Франківську, і також аналізували досвід інших міст України. І в цілому можна сказати, що дуже багато проблем, вони є спільними для всіх областей. Перш за все, це застаріла матеріально-технічна база, застарілі транспортні засоби, вони є дуже зношеними, і, відповідно, дуже часто коштів в бюджеті для того, щоб їх покращити, бракує. Так? Окрім того, друга проблема, вона пов'язана з компенсацією пільг, так, за перевезення. І фактично дуже багато передбачено пільгових категорій, а механізму, як компенсовувати ці витрати, які пов'язані на перевезення пільговиків, фактично, як такого ефективного досі немає. Ну і третє, це взагалі недосконала система регулювання галузі. І дуже часто в містах є застаріла система такого оплати за проїзду. І навіть там, де вже введено електронний квиток, дуже часто є недосконалості, і пасажири мають в зв'язку з цим багато незручностей. І самі пасажири, і перевізники також. Якось вже так повелося, що Україна, намагаючись щось змінювати, дивиться в сторону Європи, так, бо там вже десь цей шлях проходили. Можливо, не все так гладко, є проблеми і у них, але я думаю, що є щось таке, що можна повчитися. Отож, що можемо перейняти у сусідів? Наші експерти також досліджували закордонний досвід, про який ви говорите. І можна сказати, що ситуація у всіх країнах, вона дуже відрізняється. Якщо підсумувати, то ми бачимо, що можуть функціонувати пасажирські перевезення за трьома моделями. Перша, вона є більш адміністративна. Фактично, органи місцевого самоврядування визначають політику в цій сфері, визначають тарифи на перевезення, визначають маршрути і на конкурсній основі дають можливість перевізникам надавати ці послуги. Але найбільше, скажімо, управління зосереджено саме в руках органів місцевого самоврядування. Друга модель – це є регульований ринок. Так? Тут вже є більше відкритої конкуренції між перевізниками, але вони також мають дотримуватися загальних правил, які визначаються органами влади. І третій варіант – це є такий вільний ринок. Можна сказати, що там втручання органів влади взагалі мінімальне. Перевізники самостійно визначають і пропонують, і впроваджують маршрути, графіки руху. Самостійно вирішують, якими саме транспортними засобами будуть здійснювати пасажирські перевезення. Фактично, в кожній з цих моделей є як свої плюси, так і мінуси. Якщо сказати так в загальному, то до таких умов вільного ринку Україна ще точно не готова, оскільки транспортна послуга – це, перш за все, послуга соціальна. І якщо тут буде більше впливати виключно бізнес, то ми розуміємо, що перевізники захочуть заробляти так чим побільше. І просто може бути таке, що, до прикладу, тернополяни не зможуть заплатити ту ціну, яка буде на ринку. Так? Тобто ми мусимо шукати оптимальний шлях. Ну і також тут варто сказати про те, що, можливо, взагалі монополія, власне, перевізників таких комунальних, то ми дуже виступаємо проти цього, бо ми розуміємо, що будь-який монополіст, він ніколи не буде прагнути покращувати якість послуги, так, він не буде намагатися знизити ціну, тому абсолютно ми наполягаємо на тому, що монополія є неприпустимою, так. Ну, в умовах конкуренції завжди виграє споживач, так? Тому однозначно в пасажирських інтересах. Що стосується Тернополя, так, це з нового року така активно обговорювана тема транспорту Тернополі. Що побачили у нас, що би потрібно було змінювати, чи можливо, що не працює не дуже добре? Ну, скажімо, перш за все, я думаю, що і самі тернополяни відчули це на собі, що після введення електронного квитка, який в загальному ми вважаємо, що це дуже добрий крок, так, введення такої електронної оплати, але бачимо, що було низка недосліджень,
недосконалостей. І, до прикладу, самі перевізники, водії, вони скаржаться на те, що це було недостатньо продумано впровадження. І під час нашого такого обговорення з перевізниками найоптимальніший варіант – це встановлення валідаторів при вході. Так, і цим ми полегшуємо роботу водія, зменшуємо кількість часу, який йому треба приділити на те, щоб контролювати оплату проїзду. І фактично людина сама може прикласти картку, отримати квиток, а водій лише контролює, там має відповідні технічні засоби, йому просто світиться на лампочці зелене світло, він бачить, що людина оплатила. Так, це насправді таке технічне вирішення. Тут є певні ризики, так, тому що якщо зараз валідатор стоїть біля водія, то водій несе за нього відповідальність. А якщо він буде в загальному при вході в маршрутці, то тут вже питання, так, як пасажири будуть спільно нести відповідальність за таку дорогу річ. Ну, про це варто подумати, але треба тут йти на крок назустріч для всіх сторін, щоб це було зручно. І за кордоном дуже часто так, ну, тобто кожен самостійно користується відповідними валідаторами, терміналами, тут немає взагалі ніяких таких проблем. Тут ще має бути свідомість пасажира, так? Така десь на відповідному рівні. У нас поки що з цим є питання, треба ще допрацьовувати. Можливо, спочатку контроль і потрібен, так, щоб люди звикли. Однозначно, так. І взагалі ми мусимо розуміти, що система, яка функціонує, вона мусить змінюватися всіма разом. З одного боку, це органи влади, з іншого боку, це самі пасажири, і з третього боку, це органи управління. І тільки коли вони будуть взаємодіяти, то всім буде спільне благо. Хоча ми зараз вже маємо перші кроки користування валідатором у тролейбусах, так, у деяких, принаймні, тролейбусах по одному такому валідатору для самостійного обслуговування є, так? Тобто люди вже вчаться, принаймні, якось знайомляться з цими новими технологіями, не завжди це легко. Так, до речі, під час обговорення, під час круглого столу також якраз зачіпалося це питання, і багато хто з присутніх говорили про те, що ті промо-ролики навіть, які зараз транслюються в тролейбусах, так, вони би могли також транслюватися і в маршрутках стосовно того, як користуватися валідатором. І тут дуже часто буває таке, що коли органи влади впроваджують якісь зміни, недостатньо інформують про це населення, і люди обурюються, а насправді причина є в тому, що вони не до кінця обізнані і не вміють цим користуватися. Ви згадали про круглий стіл, так? Це захід організований був вашою партією, якраз саме для того, щоб десь почути всі думки і якісь, можливо, спільні шляхи вирішення. Так? Що вдалося так обговорити? Ну, під час обговорення самого на круглому столі в нас взяли участь і перевізники, і незалежні експерти, так, і представники громадських організацій, і представники також комунального підприємства «Тернопіль Електротранс». І ми якось спільно намагалися визначити, що найбільше зараз турбує всіх, як з цього вийти, так, з тих питань, які були. Дуже турбує питання пільг. Так, компенсації цих пільг. І в нас є розроблено економічною групою конкретна пропозиція для того, щоб не було проблем з компенсацією, має бути розподіл. Зараз фактично відбувається, що держава встановила перелік пільгових категорій, але обов'язок їх компенсовувати вона поставила на органи місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування, місцевий бюджет просто не в змозі їх компенсувати і в результаті страждають перевізники. То ми пропонуємо чітко розмежувати. Якщо пільги встановлюються органами державної влади, вони повинні компенсовуватись з державного бюджету. Якщо пільги встановлюються органами місцевого самоврядування, вони також мають право додати пільгові категорії додатково, ніж ті, які визначені законодавчими актами, то відповідно вже тоді ці компенсації мають відбуватися з місцевого бюджету. Ну і також варто сказати, що зараз є фактично 24 види пільг і 22 акти, які регулюють це питання. Тобто тут величезна потреба і також наша пропозиція в тому, щоб це все акумулювати в єдиному акті, в єдиному закріпленні і також запровадити монетизацію пільг. Ну, це вже така рекомендація швидше на Верховну Раду, так, на людей, яких це під силу, так, десь цю модель випрацювати, так. Якщо говорити про монетизацію пільг, так, тобто, що зараз я знаю, що досить так жваво обговорюється, тому що вже тоді там той самий пільговик, там пенсіонер, наприклад, може собі прийняти рішення, треба йому їхати чи не потрібно, так. Однозначно, так. І тут також включається вже свідомість самих громадян, і вони можуть, ну, тобто, ми не можемо жити якось в кредит, так, якщо ми не знаємо, чи ми можемо розраховувати на ці кошти, чи ні. Тому держава і органи місцевого самоврядування мають чітко визначити, яка це сума,
який це обсяг, і людина тоді самостійно може вирішувати, коли йому скористатися цією послугою. І це дуже такий, на нашу думку, якраз той шлях, який потрібен. І основна перевага, мені здається, що між людьми зникають оці конфліктні ситуації, з якими ми всі знайомі, так, які часом десь виходять за межі такого десь навіть людського ставлення, бо одні вважають, що мало бути так, інші так, і не можна йти консенсусу. Так, одні будуть знати, що люди мають навіть пільгові заплатити, якщо хочуть їхати, інші знають, що їм за це заплатили, і вони мають право обирати. Тобто це така формула, де мають бути задоволені всі. Ну, може, не всі, але принаймні більшість. Так, однозначно. Ви вже казали, що на круглий стіл запрошували таких різносторонніх учасників, науковців, і перевізників, і експертів. Говорили також і про те, що коли оголошувати тендер на перевезення, можна оголошувати тендер на кілометр проїзду. Якось у вас така цікава ідея була. Так, насправді це також є напрацюванням нашої економічної експертної групи, і ми пропонуємо відійти від звичних конкурсів на перевезення. На жаль, часто там бувають різні зловживання, якісь бюрократичні механізми і корупційні елементи трапляються. І ми пропонуємо абсолютно змінити цю систему. Тобто ми пропонуємо взагалі оцю послугу перевезення розглядати як послугу соціальну, і її би мало місто, так, органи місцевого самоврядування, замовляти в перевізників і оплачувати їм залежно від кілометражу проїзду. Ці всі закупівлі мали би відбуватися через Прозоро. І при такому механізмі фактично перевізнику не має значення ціна квитка, тому що саме тоді управління містом, так, саме воно займається збором коштів за проїзд. І саме органи місцевого самоврядування визначають і тариф для всіх пасажирів, і маршрути, і вони вже просто контролюють виконання перевізником всіх умов договору. Фактично, ми бачимо, що така система, вона би була найоптимальнішою і повністю задовільняла би всі потреби. І таким чином будь-який перевізник, він би мав можливість брати участь в цих закупівлях на дані послуги, і ми хочемо, щоб умови і для комунальних перевізників, і для приватних перевізників були однаковими. І саме при такій конкуренції здоровій в нас би була якісна послуга перевезення. Ви вже казали про те, що десь виступаєте, можливо, трохи проти повністю комунального транспорту, так, бо це буде така своєрідна монополізація ринку, так? Але все ж, мені здається, що частка комунального транспорту має бути в цих перевезеннях такою більш-менш вагомою, щоб перевізник, який надає послугу, розумів, що якщо він щось вирішить там диктувати свої умови, то місто буде, не буде в заручниках, так? Мали приклад, коли там перевізники страйкують чи щось, і саме комунальний транспорт виручав. Ну, насправді, зараз ця частка, вона становить десь близько 40% по тих даних, які нам вдалося дослідити, саме частка комунального транспорту. Але ми мусимо розуміти, що ті збитки, які зараз несуть комунальні підприємства, вони всі якраз дотуються з місцевого бюджету. В 2016 році це було 8,5 мільйонів гривень. Попереднього року це вже було 300 тисяч гривень. Тобто це фактично дуже часто, на превеликий жаль, робота цих комунальних підприємств є збитковою. Навіть інколи вони кажуть, що це планово збитковою. І ми постійно це дотуємо. Чи не краще дати можливість приватним перевізникам самостійно це забезпечувати, і щоб вже між ними була конкуренція? Тобто такий механізм ми взагалі бачимо як найбільш оптимальніший і найбільш ефективний. А ця ситуація страйку, вона взагалі була пов'язана з тим, що після введення електронного квитка практично місяць часу, як заявляють самі перевізники, їм ніхто не перераховував кошти, які фактично люди оплачували за проїзд. Кожного дня вони несли витрати. І ми мусимо розуміти, що маршрутку треба заправити, так? Вона може мати якісь недоліки і потребувати якогось поточного ремонту. І забравши в перевізників водіїв абсолютно ці кошти, неможливо вимагати від них якісного виконання своїх обов'язків. І страйк, буквально після страйку пройшло 2 дні, і їм почали ці кошти перераховувати кожного дня. І фактично проблема вирішилась. Тобто тут має бути просто мудре управління тою галузю і дати можливість самим приватним перевізникам бути на цьому ринку. І змагатися між собою, хто краще. І змагатися між собою, хто краще. Хто буде краще виконувати умови договору, хто буде відповідати всім вимогам, той і буде надавати цю послугу.
Ну, зараз актуально для перевізників ще питання низькопольних автобусів. Так, це зараз говорять не тільки в Тернополі, а й на рівні всієї України, що пора українцям вже переходити на європейські стандарти. То ще один виклик для перевізників буде, так? Бо треба буде оновлювати рухомий склад, якщо ти хочеш так працювати. І якщо говорити, знову ж таки, повертаючись до теми, що мають бути комунальні саме перевізники, то виходить, що нам, знову ж таки, треба вкладати весь час в оновлення транспорту. І для бюджету міста краще, щоб це оновлення вкладали самі перевізники, однозначно. І взагалі нам треба дійти до того, що органи місцевого самоврядування, органи влади, вони мають бути мудрими управлінцями, так? Вони мають просто визначати стратегію і мудро керувати. А реалізовувати всі послуги мали би незалежні структури. І це найкращий, найоптимальніший варіант. Чи плануєте якось напрацьовування під час круглого столу пропозиції якось оформляти в відповідний лист чи документ і передавати в органи, які цим питанням займаються, що, можливо, вони принаймні знали, що такі пропозиції є? Однозначно, ми це плануємо робити як на місцевому рівні, звертатися до Тернопільської міської ради. На жаль, представники управління транспорту не з'явилися на обговорення, але в такому письмовому вигляді ці всі пропозиції будуть подані. І також ми будемо на загальнодержавному рівні звертатися Міністерству інфраструктури, оскільки розуміємо, що багато цих змін неможливо впровадити без, скажімо, такої внеску органів державної влади. Не все можливо на місцевому рівні вирішити. Ну що ж, пані Ірино, я вам дякую, що ви до нас прийшли. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії програми «Про важливе» була керівник міської організації Української Галицької партії Ірина Яремчук. І ми говорили про транспорт. До побачення.